Сьогодні в одеському зоопарку людно, адже тут справжнє свято. Свято білих левів. Нових жителів, яких врятували з Харкова. А для наймолодших відвідувачів закладу адміністрація підготувала конкурси та концерт. Ходімо, подивимось. Директор зоопарку розповідає, головні винуватці свята – пара білих левів – швидко відновлюються як фізично, так і психологічно. Згадує, що приїхали царі звірів у жахливому стані, вони були виснажені і перебували у стресі, не підпускали до себе нікого. Після 2 тижнів у сонячній Одесі вони перестали боятися повітряних тривог, а також повернули собі хороший апетит. Льви просто, вони умнички, вони вже перестали боятися воздушной тревоги, потому что я заметил, что наши животные не боятся воя сирены, а эти львы с первого дня сильно боялись. Сейчас этот синдром прошел, они уже перестали бояться. И они стали уже, вот видите, они ведут себя уже вальяжно, довольно уже по-хозяйски. Сейчас у них уже начинаются какие-то брачные игры даже, уже проявляется любовь. Вот. Прекрасный аппетит. Кушают они очень хорошо. Так что мы очень рады, что вот нам удалось спасти этих прекрасних величних зверей. Подивитися на нових мешканців звіринця зібралась чи не вся Одеса. Черги до каси одеського зоопарка розтягнулися на багато метрів, а люди підходили та підходили. Певно, всім хотілося не тільки погуляти в теплу погоду, але й відволіктися від сірих буднів. Льви – це красавчики, це лев цар звірей, посмотрите на них. Є на що посмотрети, це все-таки цар звірей, цар звірей, цар. Все. Мне как бы так, скажем, больше эмоций сейчас, чем слов. Захотели посмотреть на львов, новых обитателей нашего зоопарка. Слава Богу, что смогли спасти, и им здесь будет, думаю, неплохо. Співробітники закладу зізнаються, зоопарк живе своїм життям. Їх звірі, на щастя, не знають про війну, бо навіть порції їжі тваринам не зменшили. Завдяки допомозі волонтерів, меценатів, іноземних зоопарків, кормів достатньо. Ми накопили достаточно много кормов, и благодаря помощи и одесситов, и помощи европейских зоопарков, которые нам дают гуманитарную помощь кормами, у нас даже накопился некоторый стратегический запас кормов. Мы сейчас даже зарабатываем, у нас много посетителей, и пополняется наш банковський счет. А поки наші захисники крок за кроком наближають нас до перемоги, співробітники зоопарку вже планують, як будуть святкувати століття закладу. Кажуть, що відзначати будуть з розмахом.